Найбільшим бажанням кожного з нас від найменшого до найстаршого є прагнення жити в мирній, щасливій країні, аби навіки вщухли всі конфлікти, аби замовкли гармати, а повітря здригалося від дитячого, веселого сміху, дзвінких голосів. Мір без війни. Цю композицію дарують нам юні талановиті бучанці. Колективи бально-спортивного танцю «Ваданс» і культурно-мистецького центру «Сузір'я» та Ірина Авдіюк. Нам